Зручний одяг, коврик, спокійна тиха музика та бажання розвантажувати душу і тіло від напружених буднів. Все, що потрібно для зняття стресу. Повністю розслаблені. На оголошення про подібний захід активно відгукнулися не тільки студенти факультету економіки, управління та інженерії МДУ, а й мукачівські школярі. І от після години заняття діляться враженнями. Мені дуже сподобалось, море емоцій, позитиву. Це для мене вперше. І можна розслабитися. Сподобалось, важко, цікаво розвиває. Допомагає відпочити від контрольних робіт і учаби. Ну, як стресові, я думаю, та дуже допомагає, розслабляє і відходить від того всього. Мені сподобалось. Зараз дуже багато і проблем у світі, і в освіті, і взагалі у студентів, тому це, ну, якби дуже доречно було цей захід для нас. Дихальні та розслаблювальні вправи, концентрація, розтяжка, інші елементи йоги. Дипломований тренер розробила комплекс вправ для початківців, адже для більшості це перший подібний досвід. Кожну секунду вони живуть в стресі, да, і це впливає як на нашу психіку, так же потім створюються і м'язові зажими в тілі, і воно, ну, як таке коло, тому що негативні емоції воно ведуть до того, що в людини на тілі от формуються ці зажими, це як панцир, вони потім, коли людина так живе з цим, воно впливає знову на негативність, да, от думок. І тому, працюючи, наприклад, через тіло, ми знімаємо, скажімо, ці зажими, це автоматично йде на те, міняється і свідомість людини. Ініціювали антистресове заняття для молоді викладачі МДУ, аби подбати про емоційне здоров'я підростаючого покоління. Спортивні заняття були дуже корисними для людей, оскільки вони покращують розумову активність, тренують пам'ять, зорову пам'ять, фізичний дух піднімають в дітей. І це особливо актуально напередодні сесії, напередодні ЗНО. Ідея, як дітей навчити бути стресостійкими, як виробити у них емоційний інтелект, щоб вони могли витримувати всі виклики життя, правильно реагувати і правильно керувати своїми емоціями. На сьогоднішній день вимоги часу вже мати високий рівень не IQ, а EQ. Це рівень емоційного інтелекту. І саме для роботодавців це дуже важливо. Як людина вміє вести себе в стресових ситуаціях, як вона вміє залагодити якісь конфлікти, вирішити поставлені завдання. Подібні заходи на прохання студентів та школярів організовуватимуть і надалі, аби молоді люди навчилися стресостійкості та релаксації. Могли застосовувати прості вправи будь-де, до прикладу, вдома чи перед іспитом, ЗНО, іншою важливою подією. Одним словом, дбати про фізичну та душевну рівновагу, що стане запорукою успіху у житті.